так, на продаж. Тільки приїхав Opel Zafira. 18 рік, 1.6, 200 пробігу, механіка, 13300. Зараз перевіримо ЛКП. 108, 110, 112, 138, 134, 106, 115, 137, 113, 115, 106, 121, 120, 108, 94, 93, 110. Так, это продукты жизнедеятельности. 91, 114, 119, крыша 104, 106, 78, 106. Пойдет. Так. Rain Tire. 21 рік. Диски. Виробітка 2 мм. 225, 50, R17, 94, Wii. Так. Гарно. Так, тут виглядає на 200 тисяч. Протектор хороший. Перевіряємо тут 118, 108, 120, 109, 113, 115, 113, 104, 118, 119. Все. А що внутрянка? Так, просто зафіксуємо для себе. 48, 65, 59. Гарно. Так, 8-8 вікна. Ну, це так, що ви розуміли, це ковпаки. Але гарні, сучасні. Виробітка задніх дисків гальмівних приблизно. А тут взагалі нові колеса. Це що таке? Юні Ройл. Це який рік? 21 рік. Але, блін, нові. Прям нові. Так, а ляду тикав? 112-16 пойде. Так, 103 біля швів. Тут 127, 95. Ти що таке? Двіше, шумка. Блін, прикольно. А можна? Воно на защолках тут, блін, круто, дивись. Тут шумка. А ви кажете Opel. Opel! І на таких направляючих раз, два. Все, як нове. Далі, тут. Ага, якщо вона семимісна, то тут сидуньки. Якщо не семимісне, це що? Що з цим робити? Ага, тут от я бачу, направляючи теж, що воно відкривається якось. Так, а тут що? Шторка. Чик. Але тут місце позаду. Моє почтення. Високо. Жилеточка. Підстаканник гума. Тут шкіра. Хоп. І опускаюся. Так, а тут що? Воно їздить, да? Пойдет.
Хорош. Так, що тут? Надо щось позаглянути. Бачите, одною рукою нічого не відбувається. Бо Opel. Симпатично. Хоп. Чи назис. Айлінк. Ключі. Еко, паркінг, USP. Так, погнали. Так, клімат. Механічний клімат. Нормально. Сервісна книжка. Тут мануал. І митні. Хоп. Так, запуск. 3, 2, 1. Ідеально. Друга, четверта, третя, шоста, п'ята, реверс, парктроніки умикнулись. Єго! Рівень AdBlue єсть, запас, датчики тиску, кайф.